У Красногорівці потрапити під обстріл можна, йдучи за покупками чи просто прогулюючись. Снаряди вибухають щодня і щоночі. Місцеві жителі по кілька годин чекають у підвалі, доки стихнуть канонади. У нас в огороді у сусіда нашого взорвався снаряд. І у нас у цього сусіда вікна повипадали. Страшно, але все одно там буде, куди нам їхати можна. Там більше немає можливості, де жити. Я бачив, як вони стріляли, як вони їздили по всюди. Я бачив, як розривалися снаряди. Все я бачив. Коли далеко, ми в домі, а коли близько, ми йдемо в підвал. Дітвора із Красногорівки вирушила в подорож мирною країною на запрошення львівських волонтерів. Протягом 20 днів вони побували на Закарпатті та в Карпатах, побачили стародавні замки і музеї. Розважалися на атракціонах та купалися у басейнах. Ми їхали на двохетажному автобусі. У нас біля Харкова зламався автобус. І ми стояли в полі 2-3 години. Вам чим допомогли? Так, нам допомогли. З Маріуполя привезли ще 2 одноетажних автобуси. І нагодували вас також? І нагодували. Подорожніми з зони АТО опікувалися радники Мінсоцполітики з питань внутрішньо переміщених осіб. Допомагали як транспортом, так і харчами. Дуже хотілося, щоб діти, які будуть їхати, це була запланована, завчасна і щаслива поїздка. Я маю на увазі, не вмотивована тим, що є потреба тікати з-під обстрілу. Насправді ці діти, вони поїхали без продуктів харчування, без води, отак, як на швидкоруч. У гості до Львова та в Полтаву діти пообіцяли ще приїхати. Але рідне місто не хочуть залишати за будь-яких обставин. Так як ми живемо зараз в місті, де постійно йдуть обстріли, і, звісно, Львовська область прийняла рішення пригласити нас, щоб вивезти на час із наших условий і дати відпочинок і можливість дітям порозвиватися, як говориться, і відійти від цих стресів. Надалі в Україні нині працює 27 радників Мінсоцполітики з питань внутрішньо переміщених осіб. Вони на громадських засадах мають допомагати вимушеним переселенцям та іншим вразливим групам населення.